власне, нашим діям, нашій роботі протистоять тисячі різноманітних розваг. Як ми вже знаємо, вдома можна сидіти спокійно в хорошій теплій атмосфері перед комп'ютером і розважатися. І ми зараз зіштовхуємося з викликами молодого покоління, яке сприймає інформацію по-іншому, на зовсім іншому рівні. З людьми, які не можуть концентруватися і через перенасичення інформаційного середовища. Тому, щоб нам залишатися актуальними і не втрачати свого значення, ми намагаємося змінюватися, змінювати свої бачення, шукати абсолютно нові підходи до відкритості та представлення наших ресурсів у мережі. На перший погляд, ні бібліотекам, ні музеям, ні архівам зараз не потрібно боятися забуття чи зникнення. І падіння кількості користувачів досить незначне. Тим не менш, трансформація нових та культурних установ, наукових та культурних установ відбувається активно, і неозброєним оком можна побачити ці зміни. Змінюються робочі процеси, інструменти, форми представлення інформації та спілкування з користувачем. Крім того, підвищується відкритість та доступність знань та інформації, якими володіємо ми, наші установи. Багато бібліотек, архівів та музеїв світу приєдналося до глобального руху відкритих даних та надають необмежений доступ до своїх колекцій. Одна з таких ініціатив – це OpenGLAN. Її мета – відкрити доступ до цифрової культурної спадщини архівів, музеїв, бібліотек і галерей. У них на сайті розміщені колекції, які доступні для вільного дослідження та використання. Ну, власне, оскільки нові цифрові проекти, які Могилянка започатковувала і започатковує, вимагають ґрунтовнішого вивчення питання цифрової технології через представлення мережі мистецьких об'єктів, тому далі я трошки зупинюся на практиках роботи музеїв. Це було досить цікаве дослідження, оскільки я бібліотекар, а музей, архів і бібліотека в Могилянці – це як одне ціле. Ми маємо дуже багато колекцій, які є комплексом з бібліотеки, архіву та музею. Ви бачите ось такий проєкт. У 2008 році було ініційовано його Flickr Commons. Тут першими представили 1500 фотографій без обмеження авторського права бібліотека Конгресу США. І до кінця 2008 року проєкт підтримало 50 установ музеїв. І зараз тут вже понад 100 установ світу, які відкрили доступ до своїх ресурсів. Ще один такий проєкт Державного музею Нідерландів Rijksmuseum представляє на своєму сайті повноцінну колекцію своїх ресурсів. Це всі музейні об'єкти представлені на їх сайті. Тобто вони сфотографовані з метаданими і доступні для перегляду. Тут можна переглядати цей сайт дуже довго і досліджувати об'єкти. І ще один спосіб для музеїв, галерей, бібліотек та архівів розширити доступ до своїх ресурсів – це ось такий API або Application Program Interface, який взаємодіє з різними сайтами і сторонніми додатками для пошуку та доступу до ресурсів. Першим, хто використав такий API, став Бруклінський музей у 2009 році, і сьогодні на платформі Europeana представлено такі API, які забезпечують доступ до більш ніж 50 мільйонів об'єктів з понад 3500 установ усієї Європи. Ну, непомітно так, але ми можемо доступитися до цих всіх ресурсів через ось такий інтерфейс. Багато серед музеїв світу використовують віртуальні тури. Одним з таких наймасштабніших на сьогоднішній день є Google Art and Culture.
Зараз цей проект нараховує понад 32 тисячі творів мистецтва з понад тисячі музеїв світу. Ця платформа дозволяє здійснювати віртуальну подорож музеям, створювати власні колекції та розглядати твори мистецтва на найрідніших деталях. І ще один цікавий факт, що це такий віртуальний тур будь-якого музею, який в проєкті Google Art and Culture. І хочу показати приклад. Кожен музей, який підтримав цей проєкт, мав надати один експонат для створення ультраякісного зображення гігапіксельного знімку. Це ви бачите великий собій пророка Ісаї, який було виявлено в Кумрані в 47-му році. Це він весь на знімку. А ось так виглядає 100% його зображення. Тобто, це така велика робота. І це один з найстаріших і найбільших і найкращих збережених собою Мертвого моря, який датований близько 100 років до нашої ери. Ще один підхід в роботі музеїв. Останні 5 років популярним трендом залишається гейміфікація музейного досвіду. Що таке гейміфікація? Це використання ігрових практик та механізмів у неінтегрованому контексті для залучення кінцевих користувачів до вирішення проблем. Квести, вікторини, пазли зараз є частиною більшості музейних інтерактивних гаджетів, гідів, що залучає і приваблює більше користувачів. Наприклад, повернуся, мікро-рейнджер в Американському музеї природознавства, інтерактивна гра «Квест», яка створена для Американського музею природознавства, такі ігри мають на меті, ну, вже говорила, заманити відвідувачів до музею. Ще існують ігри, які незалежні додатки для iOS та Android, і ось такий ланчбол, гра наукового музею Лондона, симулятор фізичних процесів і конструктор. Ця гра вийшла у 2007 році і зараз як незалежний сайт і отримала кілька нагород, як окремий додаток, тобто користується великою популярністю. Іншим стандартом музею стає інтерактивність. Для більшого залучення відвідувачів музеї почали використовувати великі екрани і інші інтерактивні прилади. У 2012 році Лувр змінив аудіо-гіди на гаджети Nintendo 3DS, і вони виконують стандартні обов'язки екскурсоводів, містять 3D-фотографії і масу додаткової інформації. А ще вони допомагають не загубитися і автоматично відслідковують місце розташування, будуючи маршрути в будь-якому напрямку. Так, і ще один цікавий музей дизайну, Смітсонівський музей дизайну в Нью-Йорку, має ось такі інтерактивні панелі, за допомогою стилусів на них можна малювати і потім стирати або спостерігати, які експонати система пов'яже з вашим малюнком. Ось, до чого ви придумувалися. Ще один чудовий проєкт Клівленського музею мистецтв Gallery One, який був презентований у 2012 році, і він став абсолютним хітом. Уже в 2017 році музей відкрив ось таку оновлену виставку Artlands Gallery, і однією з її складових є 12-метрова сенсорна стіна, на якій демонструють всі доступні експонати, їх більше 4000 об'єктів. Контент оновлюється ще 10 хвилин. Одночасно стіною можуть користуватися 20 людей, вивчати колекції, створювати свої власні і зберігати улюблені, якщо можна підключитися через Bluetooth. Ще цікавий такий підхід, який я дослідила, це інтернет речей. Ну, нещодавно дізналася, соромно, але так є. Що таке інтернет речей? Це глобальна мережа підключених до інтернету фізичних.
датчики, сенсори, які передають інформацію на один сервер місця зберігання. Ці пристрої об'єднані за допомогою підключення до центру контролю. Ця концепція досить активно використовується в музеях. Називається технологія маячків міту. І так, наприклад, протокол IVIPA, розроблений компанією Apple, дозволяє обмінюватися даними між міждротовими пристроями за допомогою Bluetooth. В музеях такі маячки автоматизують доставку контенту в залежності від зони, в якій знаходиться відвідувач. Сотні датчиків, стратегічно розміщених у різних точках музею зараз, спілкуються з гаджетами, зі встановленими музейними додатками і активують спеціальний контент при наближенні до необхідного місця в просторі. Вони також можуть зберігати дані про те, як відвідувачі взаємодіють з експозицією, якими ходять маршрутами, як довго біля них затримуються і скільки витрачають часу на тур. До прикладу, 800 маячків в Американському музеї природознавства співпрацюють з музейним додатком Explorer, тобто створюють логістичну підтримку відвідувачів, що забухали в музеї. І iBacon також задіяний в музеї Рубенса в Антверпені. Віртуальна та доповнена реальність. Ця глобальна тенденція в галузі розваг і не оминула й музеї. Одним з перших експериментів з використання цієї додаткової реальності в музейному просторі стала лупа для музею Аларда Пірсона в Амстердамі. У дерев'яний кейс у формі лупи було вбудовано iPhone, що дозволяв вивчати колекцію музею через доповнену реальність. Хоча віртуальна реальність є більш захоплюючою, але для цього потрібні додаткові засоби. Тож доповнена реальність забезпечує більшу свободу для користувача. Можна використовувати планшет, смартфон або комп'ютерну станцію. В Нью-Йорку бібліотека Гьоте-інституту і Інститут прав спільно випустили додаток віртуальної реальності, коли користувач наводить камеру на смартфона на об'єкт. Тоді на екрані з'являються його архівні фотографії і інша додаткова інформація, що стосується історії німецької спільноти в Нью-Йорку, до прикладу. А музей Метрополітен в минулому році запустив додаток віртуальної реальності Small Wonder, і цей додаток дозволяє потрапити у 16 століття на церковну службу в готичному соборі. А Google активно просуває свою платформу, яка називається Tenbo, за рахунок партнерства з музеями, звичайно. І під час візиту до Інституту мистецтв Детройта відвідувачі отримують смартфони за допомогою яких можна заглянути всередину саркофагу чи побачити старі фарби на експонат. Деякі музеї відкривають свої простори повністю в віртуальні тури. Наприклад, в галереї Ренвік можна відвідати повністю віртуальний тур. А New Museum в Нью-Йорку, ось так виглядає віртуальний тур, тобто одягаєш пристрій і ходиш, спостерігаєш, включаєш певну інформацію. Музей New Museum в Нью-Йорку відкрив експозицію First Look Artist VR, яка доступна в якості безкоштовного додатку віртуальної реальності. Ну, власне, про 3D-принтери, 3D-сканери, які відкривають безмежну можливість не тільки для музеїв, а й для бібліотек з мистецькими колекціями, яку ми теж маємо. За допомогою 3D-принтерів створюються копії експонатів, до яких, на відміну від оригіналів, не можна торкнутися і потримати. Такий досвід музейних екскурсій стає привабливим для дітей, але для дорослих це теж цікаво потримати в руках копію. Ось, в Бруклінському музеї відбуваються так звані сенсорні тури, коли можна
їх реставрацію, зрозуміти рівень ушкодженості і так зробити реставрацію, щоб це було непомітно. Схожий експеримент зробили в музеї Гетті в Каліфорнії, вони теж відсканували і зробили маленькі копії оригіналів. Ну, власне, хочу сказати про партнерство, без якого неможливо, звичайно, тому що інноваційний підхід до роботи будь-якої установи, бібліотечної, музею, архівної, створює нові, важливі та неординарні такі проекти в світі. І так, в минулому році 10 музеїв Лондона обмінялися своїми аккаунтами Twitter і Instagram і зробили, дозволили з іншого боку поглянути на їх колекції в одному просторі. Найчастіше тепер музейні експозиції – це спільна робота не тільки музейних експертів, а й багатьох художників, архітекторів, спеціалістів зі звуку, світла та цифрових проекцій. В Національному музеї мистецтв Каталонії в Барселоні археологи, реставратори, спеціалісти з комп'ютерної техніки, графіки, перепрошую, провели кропітку роботу з відновлення фресок церкви Сен-Клементе-Тау. І було вивчено глибокі шари каменю і створено цифрові моделі фресок, відновлено оригінали зображень та кольори 1123 року. І зараз ці відеорепродукції транслюються на стіни проекторами високої роздільної здатності. Ну, на завершення хочу додати про те, що ми розпочали і будемо продовжувати в цьому році такий незвичний проєкт, де співпрацюють музейні експерти, бібліотека. Це віртуальний музей «Наукман», який являє собою реконструкцію історико-культурного надбання Києво-Могилянської академії від її початків, від братської школи Києво-Могилянської академії, Київської духовної академії до сучасності. І наше завдання – це створити інтернет-портал «Віртуальний музей», виявити та виготовити цифрові копії всіх можливих експонатів, перших джерел, які є в бібліотеці і в самому музеї, і в університеті, а також знайти і виготовити цифрові копії в інших установах, що були передані колись їм, але належить Києво-Могилянській.